Вихідними в Умані відбувся обласний турнір найсильніших з настільного тенісу серед юнаків та дівчат 2009-2013 років народження. Як розповіла голова громадської організації «Клуб Енергія 2023» Світлана Цьома, за сприяння управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради, нашу Смілу представляли Шевцов Андрій, Рева Кирил та Данилов Станіслав. За підсумками напруженої боротьби, Данилов Станіслав зайняв третє місце, він впевнено потрапив у збірну Черкаської області і їде на чемпіонат України з настільного тенісу. Шевцов Андрій зайняв четверте місце і потрапляє п'ятим номером у збірну команду Черкаської області. Рева Кирил посів сьоме місце. Попереду на спортсменів чекають другий та третій тур чемпіонату України та дитяча ліга.